подобається. Ось я беру обсмажений какао-боб. Оце називається. Так, його відкриваю. Всім привіт! Ви на каналі «Будні обсмажчика» і сьогодні ми в Луцьку. По дорозі до Львова ми заїхали до крафтового виробника шоколаду, чи виробника крафтового шоколаду, до двох сестер. Sisters A, Альона і Олександра. Розкажіть, будь ласка, як ви, я завжди питаюся обсмажчиків, як ви прийшли в світ кави? Як ви зв'язалися з шоколадом, коли виникла ідея і чи затребуваний цей продукт, от крафтовий шоколад в Україні? Як ми зв'язалися з шоколадом? Ну, можна цю історію коротко розповісти. Саша, тобто я, розпочала в декреті. Почала із дуже простого продукту, який називається какао-терте і какао-масло. Ми можемо до нього потім повернутися, тому що це основа для виготовлення шоколаду, простішого шоколаду. Тобто, це було якесь хобі? Так, це було хобі. Спочатку вдома на водяній бані в мисочці. Потім я спробувала замовити з Європи перший кілограм какао-бобів хорошої якості, чистила їх вручну, стукала їх скалкою, тому що боби треба обчистити, і замовила собі першу машинку, це меланжер, який перемелює шоколад і, в принципі, ну, так народжується шоколад. От. І працювала я вдома, і настав час, коли потрібно було виїхати, тому що такі процеси вдома робити практично неможливо. Ну, потрібно обладнання, перетворилися вже в ремесло. Так. І потрібні машини для того, щоб це все виготовляти. Ну, тобто вдома такий крафтовий продукт виготовляти практично неможливо. А потім до мене приєдналась моя сестра, тому що, як ми завжди жартуємо, я її підкормила шоколадом, вона до мене переходила додому, коли я це все ще на водяній бані мішала. Ну, видно, непогано виходило. І ми вирішили це все робити разом, тому що нам взагалі все подобається робити разом. То сестра була ініціатором того, що вашу справу треба якось масштабувати? Ні, не була ініціатором, однозначно було, що Саша потрішки розвивалась, тобто вона вже до мене виїхала з дому, перше приміщення таке маленьке, тобто почала реєструватись, почала взнавати процеси, бо, на жаль, ніде не пише такої інструкції чітко, якщо ти вирішив займатися там харчовим бізнесом. Що робити, так, і ці всі процеси. А я попередньо, там вже майже 5-6 років, займалася виготовленням косметики. Теж все починалось колись там вдома, мило, різні скраби і крема. У мене було виробництво своє, я займалась косметикою, але паралельно колись і там якісь теж вдома цукерки робила, тобто всякі різні крафтові процеси мені подобались. Єдине, що в косметиці, косметика – це не про крафт взагалі, це про дуже сильні стандарти. І от така рік назад у нас така виникла ідея об'єднатися. Я закрила свій, не як закрила, я продала свій бізнес косметичний. І хоча це невелика сума була, але ми цю суму взяли. Трішки доклали. Вклали і от організувалися, зробили, тобто почали працювати, шукати цех і вирішили, що ми будемо працювати разом. Трішки змінили назву, тому що Саша називалась Alix Craft Chocolate, ми вже називалися Об'єднано Sisters. І отак далі зараз ми розвиваємося разом, рухаємося. Получається, з нового року офіційно ми працюємо разом. І з нового року взнаємо нову інформацію, нові речі, які ми раніше навіть і не знали про виготовлення шоколаду. Вперше плитку вашого шоколаду попробував в кав'ярні Fast Coffee Mission в Києві. І перше, коли я взяв до рук, я звернуваю, що там великий відсоток какао-бобів, чи як там чистого шоколаду. Я подумав, це, мабуть, дуже гірко буде. Але на моє здивування, шоколад був достатньо солодким, хоча він без вмісту цукру. Чому саме так? Чому шоколад з магазину, з полиці, який там, ну, без добавки молока, от він гірчить, а ваш шоколад солодкий? Це від якості... Спеціальні кава?
Чому кава за 40 гривень з магазину гірчить, а хороша кава не гірчить, так? Отут найцікавіша для мене частина, коли будемо порівнювати каву із шоколадом. Спешлті теж приміняється до шоколаду? Теж є спешлті боби? Дивіться, спешлті какао. Ми чули це словосполучення від кав'ярників. Тобто у вас спешлті кава. Легше зрозуміти суть самого продукту. Сам по собі шоколад називається бін-ту-бар шоколад. Не спешлті какао, не спешлті шоколад, а бін-ту-бар шоколад. Але ми самі інколи навіть так кажемо, тому що, можливо, з кавою трішечки люди більше вже знайомі, а от бін-ту-бар шоколад в нас на ринку, на жаль, виникає ще питання, що виникає питання, що це таке. Бін-ту-бар саме говорить за себе, від боба до плитки. Тобто суть в тому, що ми не просто робимо крафтовий продукт, тому що якщо взяти там в брусках шоколад чи в калетах шоколад бельгійський, теж можна сказати, що ми робимо крафтовий шоколад. Тобто переплавляється він, це теж може бути хорошим продуктом, шоколад також є різної якості. І це буде крафтовий шоколад. В нашому випадку суть перше, ми виготовляємо тільки від боба, тобто закуповуємо сировину, обсмажуємо її, сортуємо, дробимо, і протягом 3 діб крутиться шоколад. Далі там ще по процесам іде темперування, в каві такого немає, тому що шоколад для того, щоб плитка ламалася, її потрібно перекристалізувати. Для цього шоколад швидко охолоджується і потім знов піднімається до потрібної температури за допомогою певних машин або дошки мармурової. Можливо, ви бачили таке відео, де шоколад гарно розмазується по столі, це називається темперування. От і важливим моментом тут є саме вибір бобів. Весь процес, весь ланцюг і вибір какао-бобів класу фінодіагрома. Як це проходить? Бо якщо брати каву, то ми замовляємо у поставщиків зеленого зерна зразки або обсмажені, або самі обсмажуємо. І за допомогою методу капінг, про який я вам розказував, ми куштуємо і визначаємо потенціал цю каву, чи варто з нею зв'язуватись далі, чи не варто. Як боби вибираєте? На що ви звертаєте увагу, от скажете, якість боби? Схоже, у нас теж є постачальники, так? Дуже, звісно, там світові відомі бін-ту-бар-виробники, вони взагалі напряму їздять на плантації, так, і там зв'язок тримають. Але є і хороші постачальники, вони нам надають зразки, ми купуємо зразки, пробуємо обсмажуванням, на Саша займається лише. Зразок ви цей в чому смажите? В духовці. Конвекційній духовці. Просто. І взагалі, в принципі, так, всі боби, які для шоколаду, теж в духовці. Можна обсмажувати в духовці, можна зробити великі спеціальні роустери теж, тільки це краще робити барабанного типу такі, але це великі об'єми. Так, це, ми великі. Зараз про це поки що. Да, це ми, невеликі... ми будемо пригати з теми на тему. Але є великі виробники, які теж обсмажують в конвекційній духовці. Ми до цього ще повернемось. Ми обсмажуємо в духовці. І, звісно, коли ми тестуємо, ми обсмажуємо декілька разів з різною температурою, різний час, тобто різні протоколи обсмажування робимо, і тоді пробуємо. Тільки один момент, чим вже відрізняється. Якщо каву потім можна швидше процес спробувати, то далі шоколадом найдовший процес триває, тобто він, його треба подрібнити, вивіяти від лушпиня. Навіть маючи машину, цей процес не займає 20 хвилин. Це довго, типу декілька годин буде, навіть машини маючи. І далі шоколад потрібно загружати в меланджери. Меланджери теж іде загрузка довга, і він там вже перекручується 3 доби. 3 доби він без зупинку. Тобто без має для того, щоб потім ми в шоколаді отримали цю гладку текстуру, він крутиться, але і не тільки. Під час відкручування з нього, виходить, випаровуються ті кислоти, які були, всі непотрібні, і залишаються ті сполуки органічні, які вже надають гарного цього смаку. Теж пом'якшення смаку. Так, відбувається спочатку перекручування, а далі відбувається вже останні години такий процес, який називається шоколадників коншування. Тобто він вимішується, відконшовується. Підігрівається і вимішується. Гірші аромати, вони випаровуються, залишається те, що має бути. І от вже після того, далі ще це все темперування, і тільки тоді можна спробувати плиточку шоколаду. Але це ще не все. Це хороший шоколад, той, що чорний, високовідсотковий, бажано, щоб полежав, витримався. І це процес витримування має бути хоча б місяць. За місяць в шоколаді відбуваються певні процеси,
і тільки через місяць-два можна утримати той смак. Або не утримати, бо є такі, наприклад, так, певні так. сорти. Тут зараз питання в мене, як осмаженка, в нас є така одна, ну не то що проблема, а з особливостей нашої професії, це швидка реакція. Якщо у поставщика з'являється якесь зерно, приїжджає врожай, потрібно його відкапати, ну, тобто там обсмажити зразки, попробувати і швидко прийняти рішення, чи купувати цю каву, чи не купувати, чи бронювати там певний лот, чи не бронювати, бо конкуренти заберуть. І поки будеш думати, у вас проходить там два, більше місяці часу, поки ви можете спробувати і оцінити ваш зразок. Чи бували такі випадки, що там, поки ви зробили свою плитку шоколадку, хтось там попереду вас там викупив ці боби і вже немає. Дивіться, тут така ситуація. В нас конкуренції такої немає. Так, по-перше, немає такої великої конкуренції, це факт. По-друге, з сировиною в Україні проблема. У нас є поки що на ринку в Україні один постачальник, який нам Венесуелу привозить. І, в принципі, на місці можна... І все, це той, що тут в Україні. І, в принципі, на місці можна з ним домовитися, ми спілкуємося, ми дружимо, нам надсилають зразки, ми можемо погратися, спробувати, вони можуть зачекати. Тому з цією країною у нас проблем нема. З іншими країнами, яка в нас ситуація? Ми замовили... в Україні немає, ніхто не завозить? Да, ми просто довірились, замовили по мішку і підбирали обсмажування. Така, вам приходять зразки, ви дзвоните там, ну все, я отримала, зізвонимося через 3 місяці. Бувало і таке, деякі боби 3 місяці назад нам кілограм пробної банди негра цікаві, дуже боби нам прислали, ми досі не можемо до них дійти, тому що... Ну, бо ці процеси значно триваліші в часі і... Особливо маленьку кількість. Ти не встигаєш, так. На етапі, ну, я не знаю, як правильно сказати, з бобами на етапі зеленої кави в зернах можна по вигляду, по наявності дефектів оприділити якість того чи іншого зерна. Чи працює така схема з бобами, чи можна от по, не знаю, це зелені боби, чи... Це вже обсмажені. Це вже обсмажені. Вони в зеленому виді, вони зелені, чи які вони? Ні, вони виглядають дуже подібно. Дуже бо якщо не бачили ніколи, не бачили. Ви можете не відрізнити. От я бачив такі, бо мені давали розжувати. Дуже схожі такі самі. От. В зеленому вигляді можна приділити якість? Ну як в зеленому? Ферментованому. Так, це ферментовані. Зелені вони зовсім ну, інші. Я маю на увазі, ферментовані, так? Паралельно проводити скалу. По вигляду сировини, яку так, вам... Так, можна. По-перше, на ферментацію можна звернути увагу, тому що її видно. Навіть вам можу показати, наприклад, у нас ось тут обсмажені боби вже. То ось ферментація... Добре відферментовані какао-боби будуть виглядати такими сірішими. Колись перші рази, коли я замовляла сировину, ще не знала, як в ній розбиратися, мені здавалося, що ці боби поганої якості, тому що вони якісь брудні, сірі, такі некрасиві. Я думала, що яскравий такий коричневий колір, це буде, буде ознакою хорошого боба. Насправді, от відферментовані боби, вони такі, знаєте, відбувається вже реакція температурна, вони вже починають, ну не підсмажуватися, але під час ферментації температура піднімається, вони починають бродити, і відповідно вже шкірка буде такого кольору. Коли вже починаєш працювати з бобами, то вже на око можна відрізнити, наскільки, ну не наскільки відсотки відферментовані боби, тому що там є різні протоколи ферментації, і постачальники часто зазначають кількість відсоток відферментованих зерен. Тобто там 95%, 97% відферментованих зерен. Або там, якщо вказується 80% відферментованих зерен, значить гірша ферментація. Тобто не всі боби відферментувалися. І аромат. Хороші какао-боби, хорошої якості, гарно відферментовані. Пахнучі, вони аромат не просто шоколадний. Наприклад, африканські споживчі боби, вони теж ферментуються, але ви відчуєте такий кисловато-класичний шоколадний аромат. От просто шоколад і все. Якщо от хороша Венесуела, Кріоло, там, наприклад, з Сурделаго регіону будуть квіти, фрукти, манго, аромати переходять, ну, це чути. Тільки потрібно одну-другу сировину пробувати. І обсмажені є, якщо ви спробуєте, бо ви теж є різні. От у нас тут Мадагаскар є, то там цитрусові ноти, їх чути. Трішки чути, не так, як в шоколаді це буде зроблено. Тому що, щоб потім всі нотки відчути, треба оце відкрутити, відконшувати, так? Але все рівно можна відрізнити. От нам теж надали, наприклад, недавно нам надали одну партію бобів теж на тест.
І от ми обсмажили, і вони гіркі. Гіркі. Тобто ми їх ще не крутили, але ми знаємо, що шоколад буде гіркий. Але це тобто... не говорить про погану якість бобів. Тому так. що тут можна визначити якість сировини, тому що ще можна визначити на пліснявілість, на зберігання, на рівень відсортовки. Тому що після ферментаційної постачальники, як правило, коли вже якби, формують мішки, дуже добре, якщо вони їх самі теж відсортовують. Від цього так само і ціна може залежати. Краще відсортовані, гірше відсортовані, тому що, в принципі, можна в мішках і багато сміття з паличками прислати. Такі боби нам теж приїжджали з купою сміття, каміння. Причому вони мають бути цілі, обов'язково цілі теж. Ну, там вони при транспортуванні можуть побитися, потріснути, але відповідно так, розумієш, ми вже відсортовуємо. Якщо вони побиті, поломані, то осмажені це вже ми відобразить. Їх не беремо. Не, ну, не берете, бо тому що обсмажені вони по-другому будуть обсмажитися. Ймовірність зараження може бути пліснява туди. А як довго зберігається ця, ну, сировиною буде називати? Бо... Все одно довго може лежати. Обсмажені по ДСТУ до 2 років зберігаються. В щільно закритих. І сирі боби так само та, рік та, лежать. А сирі боби, вони в чому приїжджають? Там, в яких житлових мішках. І обов'язково в мішках вони мають зберігатися, тому що вони повинні дихати. Є там певна вологість, і щоб вони не запарились, не попліснявіли. Кава, не можна кава в зберігається десь рік-два. Особливо, якщо там кава дорожча, то її, крім джутового мішка, ще спеціальні мішки Green Pro, які там зберігає там певну вологість, не дає нам висихати. Нам присилали теж, у нас один мішочок був таких, спочатку цей спеціальний мішок, а далі вже був такий джутовий. Ми пересортовуємо, але в нас така ситуація, що ми от крафтові від слова крафтові. В нас дуже маленькі такі мікробатчі, і ми коли замовляємо какао-боби, вони приїжджають, то ми намагаємося їх відразу відсортувати. Ми один мішок купуємо, одного виду, один мішок. Це чи можна вакуумувати, наприклад, якщо там якийсь дуже там, дорогий інгредієнт, наприклад, кава, там гейша, потім я вам презентую, вона приїжджає або навіть... Якщо ми її там не всю сразу смажимо, то залишок якийсь в вакуумних пакетах зберігаємо, бо кава дорога, і хочеться, щоб її там вкусові там, якості там, зберіглися якнайдовше. Чи можна боби так само? Ви маєте на увазі сирі? Так. У нас немає потреби, по-перше, боби мають бути спеціальний склад. Ми не зберігаємо їх тут. У нас немає в наших умовах цеху місця, де ми можемо зберігати сирі боби. Тому до нас, коли приїжджає мішочок, ми одразу їх обробляємо, обсмажуємо, і він може зберігатися тоді обсмажено. Так, він просто можна... схований. А якщо говорити про сирі, то це вже проблема постачальника. В нього має бути спеціальний склад, часто ці склади теж там в вакуумі. Тобто є такий момент, ще один цікавий. Боби дуже любить міль. Так, і того ці склади обов'язково... Міль любить бобів, чи боби любить міль? Боби. Міль любить боби. І якщо неправильно там порушені умови, то в бобах заводиться міль і виходить там... Вона заводиться там завжди. Як в кого великі склади, вже постачальники, вони про це знають. І є жарти навіть про цих метеликів, які їх дістали. Це у всьому світі так, така проблема. Але постачальник має забезпечити цей склад, температуру, провітрюваність, все так, тобто, щоб воно... Обробка, певно, там... І надати вже хорошу сировину. Можливо, колись, якщо ми будемо, звісно, ситуація наступна. Якщо, наприклад, ми самі закуповуємо сировину і її там будемо завозити, розмитнювати, то, звісно, нам тоді треба оцей от склад, і це ще все складніше. Ну, тому поки ми так дуже глибоко в це питання ще не занурювалися. Мене ще цікаве таке питання. В каві є таке явище, як квакери. Це коли кавову ягоду зривають без перебору, там і спілі ягоди, і зелені ягоди, то зелені, в них ще не сформовані цукри, білки. Потім, після того, як там пульпу зняли, дуже важко там, на зеленому зерні оприділити, яке зерно було спіле, а яке було зелене. Але коли посмажили, то в зеленому зерні, ну не в зерні, а в минулому в зеленій ягоді, ці не сформовані ще органічні сполуки не вступають в стадію в реакцію Майяра і не коричневіють. Коли кава вже коричнево посмажена висипається, вони такі жовті, зерна, їх дуже хорошо видно. Но вони мають такий смак кукурузи, арахісу смажувати, такий тошнотний. І це є проблема в каві, то що хтось їх там вибирає, бо вони портять смак, хтось
так продає з ними. Чи є таке явище в бобах? Знову ж таки, при сирій сировині. Тобто це все проходить сортовку. Якщо при сортовці все зроблено правильно, то, в принципі, такого не повинно в шоколад потрапити. Бобік от береться, перевіряється, він обов'язково має бути не тріснутий, а не пом'ятий такий він може бути. От той, хто перебирає сортові боби, то знає. Погано відферментовані боби, їх теж видно. Ну, це питання до фермера. Заражені, тріснуті, так, це навіть все видно. Коли є вони завжди будуть. Вони працюють так, в певний є там регіон, є певні фермери. І от конкретно, якщо ми знаємо, наприклад, оці себе зарекомендували, ці ні. Тобто це вже йде довіра на місці до того господарства, яке збирає, обробляє, вони самі зацікавлені. Ну, погані боби все рівно будуть. Вони будуть, не будуть ушкоджені. Вони чи їх будуть видно десь після обсмажки? А їх в обсмажку не повинно потрапити. Вони туди не потрапляють, тому що в нас іде ручна відсортовка, ми кожен боб перебираємо, якщо він десь тріскається або не гарний, то все, він не... Ну, по кольору вони бувають в нас там різні відтінки шоколадного, але такого, щоб там жовтий чи зелений, такого просто немає. Немає, так. І після обсмажування вони всі коричневі. Потім ще воно видріється. Є там відтінки різні. Він може бути там світліший, більш темніший, навіть до чорного, але це нормально. Це не є брак, це в межах одного дерева і навіть різна генетика може бути. Так. Тому там, наприклад, якщо старовинний креоло, то в принципі боби може бути трішки світлішого кольору, це взагалі рахується круто. Постачальник Андрій Гречаний дуже цікавий. Він постійно сидить на плантаціях в Венесуелі, знімає відео. Знімає, це все розказує, показує ці процеси ферментації, так, і він оце все розповідає про генетику, як це все відбувається, і в тому числі, як може бути на одній плантації дерева різного генетичного роду, виходить, і різні сорта просто потрапляються в межах там одного дерева, він це все нам розказує, ми завжди дивимося, і саме головне, що ми цьому постачальнику довіряємо. Чи запрошуємо вас до Венесуели? Да. Ми вже домовлялися, але нам ще потрібно трішки шоколаду продати, щоб мати її можливість. І так, це наша мрія, поїхати на плантацію. Дуже цікаво, от в каві, ну і в принципі в різних продуктах, дуже важливо дотримуватись якоїсь стабільності, щоб одна і та ж сама плитка шоколаду або один і той же сорт кави, він від пачки до пачки був завжди однакового смаку. Як ви працюєте над цим? Бо якщо каву ми смажимо, то ми по обсмажці по профілю бачимо, ми розробляємо спеціальний рецепт і по ньому слідуємо там швидкість температури, там температура загрузки, вигрузки, там довжина профілю. Все це відслідковується і ми стараємося повторювати, як в шоколаді це. Ну, так, є в нас чарівний блокнотик з обсмажками, який ми нікому не покажемо. От і так, тобто теж так, до кожного зерна підбирається свій рецепт смаження. Не просто так, що закинули, почив коричневіло, висипалося. Ну, наприклад, є в нас чим більше сировини в нас є можливість спробувати обсмажити, тим краще, тому що. Ну, якщо є мішок, да, то можна хоча б з мішком погратися. При і чотири... одній температурі, другій температурі, третій температурі у нас в виході різний смак. Ми, наприклад, робимо собі, накидуємо. Наприклад, там був Мадагаскар, пишемо там 4 профілі обсмаження, які ми хочемо спробувати. Ну, за відчуттями, можливо, спочатку. Або, можливо, за зовнішнім виглядом бобів, якщо вони подібні до тих бобів, які, наприклад, попередні були. І пробуємо, смажемо там таку-то кількість часу при такій температурі, таку кількість часу при такій температурі. Виймаємо швидко охолоджувати. Виймаємо повільно, охолоджуємо, противні переставляємо, помішуємо, не помішуємо. Буває навіть противні різні використовуємо, різні методи. Пробуємо. І в кінцевому результаті це впливає все-таки на смак. На практиці вже навіть кожні боби мають, от какаовела, шкурка, вона різної грубини буває. В одних тонше, в других грубше. Ти вже від цього знаєш, теж як, потрібно відштовхуватися. Як обсмажувати, скільки часу, бо звісно там, де тонше, швидше згорить, нагріється. Важко назвати себе обсмажувальниками якимись такими топ-топ, тому що нам ще працювати і працювати. Для того, щоб так вчитись, потрібно мати доступ до сировини хорошої. На жаль, в Україні поки що основна проблема, що ми не маємо можливості, але ми працюємо з тим, що є, і вчимося на да, є різниця, є ось різні відсотки шоколадки. Якщо ви візьмете там Мадагаскар, Домінікану нашу чи там Венесуелу з регіону Зордлаго 3 з 1%, ми тому спеціально робимо подібний відсоток, щоб різниця була відчутна. Три плитки 81, ви три різні скуштуєте, і ви вже, ну, хоча б
починаєте відчувати різницю. Тут так смакує, тут вже цитрус пішов, тут трішки більш шоколадні ноти, тут ягоди якісь чути. Ну, в принципі, кожен ще й чує своє, тому що смакові рецептори в кожної людини розвинені по-різному. І залежить від того, в який період часу ви коштуєте шоколад, чи це сніданок, чи на сніданок. Ну, на сніданок взагалі круто шоколад їсти. А про стабільність, те, що ви питали, то немає. Стабільності тут немає. І навряд чи буде, про це навіть говорять світові виробники. Є таке поняття в бінтубарі, як трітубар. Це коли шоколад виготовляється безпосередньо на плантаціях. Тобто є свої плантації, є, ну, є при плантаціях десь недалеко, теж типу, виробники конкретно от з цієї плантації постійно там можна говорити про більшу стабільність. Але знову ж таки, так як нам пояснює постачальник, це сировина, яка кожного року трішки відрізняється. Залежить... Клімат, так, погодні умови. Я маю на увазі про стабільність, коли у вас є там декілька мішків одних тих же бобів від одного того ж самого фермера, того ж самого врожаю. Просто коли поки ви... того врожаю буде. Да, так, поки того врожаю. Чи будуть у вас ще плитки шоколаду від там різних днів виробництва схожими на смак? Плюс-мінус так. Можливо, якщо якийсь тонкий дегустатор і замітить якусь різницю, але от, наприклад, зараз шоколад в Мадагаскарі часом трішки змінюється. Навіть коли плиточка лежить, через місяць чи через три місяці, коли вона вже запакована, трішки є різниця. Але це теж на тонкий дуже смак. Тобто загальні ноти будуть... Це не дуже хорошого дегустатора треба відчути, так. Але в цілому, якщо просто от людина, яка пробує і, скажімо так, на рівні споживача розбирається, то вона може не відчути різницю між там місяць полежав шоколад, і два місяці полежав, чи там три місяці полежав. Раз ми вже цю тему затронули, то хотів би розпитатися по поводу термінів зберігання шоколаду готового. Бо, наприклад, у нас в каві є такі поняття, як по ГОСТу, це там 18 місяців, а є поняття ті, значить, той термін, що? Фактично, да, той термін, який ми, як обсмажувальники, гарантуємо там найвищий там смак. І ще є теж такий нюанс в каві, що після осмажки проходить там десь 7-12 днів, коли кава набирає свого піку на смаку. А потім вже там починаються вже там процеси окислення, і там через там 2-3 місяці вже кава стає вже не такою смачною, як з шоколадом. Чи він зразу смачний, от коли вже плитку зробили? У вас з кавою починається процес того моменту, як ви її обсмажили, правильно? Угу. А в нас того моменту, як народилась плитка, як ми її відкрутили, бо ми могли обсмажити трішки раніше, тоді це все, як ми розказували, завантажуємо меланжер і воно крутиться. Так от, як ми казали, смак під час витримки, він теж розвивається, тобто він може змінитися. І в каві після обсмаження, як ви казали, що ви даєте якісь рекомендації, так? Через якийсь час вона стає трішки насиченою, якщо я правильно зрозуміла, трішки більш насиченою. Не насиченішою, але там змінюється смак. Так само і в шоколаді, він якщо полежить, змінюється смак. Щодо термінів придатності, в нас так само є ДСТУ, наприклад, по ДСТУ шоколад може зберігатися чорний 6 місяців, може бути 9 чорний місяців. Чорний по ДСТУ і до року зберігає. Тобто класичні магазині до року ми можемо дати рік, це буде згідно ДСТУ, і ну, ми даємо 6 місяців. 6 місяців, тому що якщо він рік полежить... З того моменту, як він був розтемперований і розлитий в плитки, тому що ось ми його відкрутили, злили, він у нас в брусках, такий він рихлий, його ще називають дикий шоколад. Він у нас витримався, і тоді вже йде процес темперування. Це з чорним шоколадом, бо молочний шоколад ми не витримуємо, тому що немає сенсу його витримувати. Там багато і цукру може бути, і якісь інші ще додатки. Ну, у нас молочний шоколад не класичний молочний, а ми його на кеші робимо, але все рівно його витримувати не потрібно. А от чорний, то... Так. Але свіжий шоколад, навіть розлитий в плитку, однозначно перші місяці, перші три місяці, це ми вже провірено, ароматка буде краща, ніж вже там під кінець терміну придатності. Це факт. І ще в яких умовах він зберігався? Умови. Ми продаємо шоколад через магазини, пробуємо працювати. І не всі магазини все-таки дотримуються умов зберігання. Тому що ідеальний варіант – це 18 плюс-мінус 3 градуса. Тобто максимум до 21. І теж не в холодильнику він має зберігатись. І вологість має бути дотримана. Зберігати ще в холодильнику, в принципі, можна, але куштувати після холодильника не потрібно. Але якщо магазин не дотримується, часто беруть, наприклад, особливо
літо було, або збій температур, от коли тепло, холодно, кондиціонери, то включають. В магазинах є дуже часто така проблема. На день вони включають кондиціонери, а на вечір вони кондиціонер виключають. І ввечері в приміщенні може бути 34, це от в липні були такі моменти, а в день включають кондиціонер. І шоколаду недобре, тому що йде перепад, і темперування, кристалізація руйнується. І змінюється смак. Знову ж таки, дуже питання про зберігання. Можливо, хто не розбирається в шоколаді чи не знає, часто задають питання про посивіння. Можливо, ви знаєте, коли ви плитку там купуєте, відкриваєте, вона біла. Це не означає, що шоколад зіпсований. Це може вплинути на це моменти при зберіганні. І підходить какао-масло. В какао-бобах є какао-масло. Сам какао-боб майже на 50% складається з какао-масла. Це окрім того, яке ще поверх при виготовленні додається. І ось коли ми його темперуємо, як я розповідала, це йде перекристалізація цього какао-масла, щоб плитка добре ламалась. Але коли шоколад довго лежить, змінюються кристали, там вже вони, кристалічна решітка змінюється, і такий наліт посивіння, воно може піти наверх. Звісно, краще, щоб такого не було, але це не означає, що плитка зіпсована. Він не зіпсований, але не на зіпсований. Смак вплине. На смак, і масло може підійти, плитка може здаватися більш маслянистою такою, масло може бути. І однозначно, наприклад, в класичному там бінтубарі, це завжди високовідсотковий чорний шоколад, вже тих самих нот ви відчуєте менше, і смак, вона не так буде смакувати. Хоча були випадки і навпаки. Але якщо все правильно зберігати, то до 6 місяців. У нас в тих, хто займається кавою, часто питають, або не питають, зразу кажуть, да, у вас там зазори тисячі процентів, звісно, ви там купили там за гривню, продали за 100. Чи такі самі зазори у вас, як на каві? Ви маєте на увазі націнка? Да? Ні, два не боюся питати, це така жутка така, бо у нас просто... Ну, чи... Ми не зовсім зрозуміли. Да, можливо. Часто тих, хто займається кавою, кажуть, типу, да, що там кава, це саме от після нафти другий по маржинальності бізнес, там нас там купили за гривню, за 100 продали, там їх 1000% накрутка. От, і ми їдемо в машині, кажуть, раз питатися, на шоколаді теж у вас 1000% накрутка? Да, 2000. Да, ну, от, ми так само кажемо, то, звісно, да, 2000 у нас накрутка, бо хто не займається цим, зі сторони кажеться, що да, там маржинальність, ой, така це. А коли починаєш цим займатися, розумієш, скільки потрібно зробити до того, коли тебе з зерна вийде напій, або з боба вийде плитка шоколаду, розумієш, що там інколи вже людина, яка в'язалася, каже, якби я знав би, я б не робив в'язку. Ми так часом ми знали ці всі процеси і все, що потрібно зробити, і ми подумали б. Ми, можливо, злякались. Або дуже б злякалися. Не те, що ми не хотіли б в'язуватись, але ми могли б злякатись. Дуже багато ми на початках не знали і неправильно перерахували. Зараз, наприклад, ці місяці ми рахували і піднімали ціни. І це болюче. Питання підняття важко ціни. Важко пояснювати і клієнту, і партнеру. Дуже важко конкурувати з такою ціною, але справа в тому, що так, кінцева ціна продукту від того, якщо, наприклад, ви просто порахуєте там ціну какао-бобів, здається, що це велика накрутка, але коли ти ці всі процеси робиш, обробляєш, 30% майже від какао-бобів, коли плюс-мінус, так, та, вивіються, перебираються, переробляються, і ми залишаємося тільки, в нас там вже від кілограма ми маємо. Так, ми беремо, якщо кілограм бобів, то 700 грамів самої крупки в нас лишається. Але ми ж не там, як от в каві, каву обсмажили і продається сама кава. Ну, що її там заварити треба, але ж якщо ви продаєте каву, ви ж не обов'язково її заварюєте, да, якщо ви не кав'ярня. А тут ми, от у нас є боби потрібні і далі. І далі з ними треба працювати. Далі і пішло. Треба обладнання, яке дороге, і якого є немає, амортизація, яке теж постійно ламається. Далі треба цех, далі треба хасп, далі треба виробничі процеси, сертифіковані миючі, далі треба податки, цех, оренда. І от ці всі речі. В якийсь момент в мене почалася істерика, що я замість того, щоб як я собі уявляла, я буду сидіти, підбирати профілі обсмажування, це все записувати, ой, нотки, ой, ми будемо дегустації проводити. А по факту реалії відбулися такі, що нам потрібно бігати з ключом, ремонтувати меланжер, думати, де замовити якісь запчастини і де замовити правильні миючі, і до так речі, далі, це так далі. І бумажки заповнювати. Жінки в світі навіть є такі статті, да, жінки в шоколадному бізнесі. Не в тому шоколадному бізнесі, коли береться какао терте або бельгійський шоколад і розтоплюється, робляться це кондитер. Да, не кондитерка, так, не плутати з кондитеркою, а в тому, що бінтубар, коли от оці мішки 60-кілограмові тобі
приїжджають, коли всі машини, вони реально дуже важкі. І меланжери – це великі машини, і там чи вани темперувальні. Це все потребує обслуговування. От зараз ми на виробництві двох. І ми таки розбираємося з ними, беремо, ми вже знаємо, у нас є ключки на 8, на 10. А вчора я в чоловіка побачила, кажу, от такий шестигранничок, кажу, мені такий треба. Так, тобто плюс всі машинки, вони дуже важкі. Це все дуже складно, але нічого, ми справляємося. Єдине, що ми зрозуміли, що техніка у нас трішки має бути менша. А на великі такі машини ми двох фізично просто не тягнемо. А їх треба, ну я не розумію, їх треба перетягувати чи навіть помити, її треба розібрати. Оці всі жорни, вони дуже важкі. Так, це от ми розбираємо частинами, переносимо частинами їх. Так, їх треба мити, розібрати, навіть натиснути часом не вистачає просто сили. Ми двох тягнемо. Так, або, наприклад, жорна треба двох брати, бо одна ми фізично, ми ще худі, і це дуже важко. Жорна вони з каменю, да? З каменю. Вони гранітні. Скільки важать вони? Там кілограм 5 одне воно важить. Це велике? Два плюс метал. Так. Один статично, другий крутиться. Чи вони два? Ні, вони два крутяться. Так. Коли шоколад відкрутився, меланжер треба помити. І от щоб його помити, його треба розібрати. Ну, якщо робимо інший шоколад. Вони теж мають якийсь свій ресурс, як жорна в кавомолках. Зношування? Так. В залежності від того, яка машина, чи виробнича, чи не виробнича, буває до 10 років на них дають гарантію. Ну, зношування, звісно, є. Камні стираються, потім впливає це на якість помолу. Але ми от купували один великий і декілька місяців пробували працювати. І ми не справились. Ну, ми його ще з інших причин, ми його обміняли, але зараз ми через декілька місяців ми зрозуміли, що нам двом на наші маленькі потужності виробничі краще мати середні, їх дрібніших, але більше. Ми з ними краще справляємося, ніж один великий, який ми двох не можемо ніяк обслуговувати, це дуже складно. А ми маємо там 4-5 кілограм меланжера, але ми маємо їх декілька, і це простіше, це мобільніше. І по факту ми дрібнішими партіями ми зможемо більше видати. Ну, але якщо видаємо асортимент з різних типів шоколаду, той самий молочний, чорний або інший відсоток, потрібно зробити там 4 кілограми цього, 4 цього, 4 цього, 4 цього. Тоді ми можемо дати асортимент. Якщо ми беремо один великий меланжер на 20 літрів, три дні ми крутимо 20 літрів одного типу шоколаду, а в нас, наприклад, в асортименті 12 плиток. І потім його ж треба злити, розтемперувати. Для цього вже треба темперувальні машини. Ми поки що частково темперуємо вручну на дошці. І частково, якщо більші партії в спеціальній темперувальній такій ванні. Але переважно поки вручну. До речі, от підтримку того, що виробництво шоколаду і, в принципі, шоколад дуже тісно пов'язаний, іде пліч-опліч з виробництвом кави. Хотів би ще таке питання задати. Ми коли робимо огляди на деякі кав'ярні, то завжди запитуємо, який відсоток продається там молочних напоїв і чорних напоїв. Мається на увазі чорна кава без молока і те, що молочний капучино лате. А у вас є чорний шоколад, є молочний шоколад. Якого більше? Доставай табличку. У нас є табличка. Ми виживаємо зараз за рахунок асортименту. Звісно, люди більше купують плиточки з додатками і плитки молочного шоколаду або чорний з додаваннями. З горіхами, в нас ми там какао-бобосіль даємо, тобто от зараз ми з апельсином зробили, літом ми фруктові робили. Це про крафтовий шоколад. Він з дуже хороших бобів, гарної якості, все, але це, з доданими сублімати, це не класичний бінтубар. Це схожа історія, якщо ви візьмете дуже-дуже хорошу класну каву, крутий дуже бариста вам її заварить, але ви туди додасте молока. І сиропчику трішки, так? Вона буде крута, звісно, м'якша, все, але чуть-чуть... Але вже ідея вже не ідея там. Втратилась. Ідея бінтубару – це ідея про високовідсотковий чорний шоколад. Ну, зазвичай це 70 і вище відсотків. Класика йде 70 на 30, переважно. Ми робимо трішки більший відсоток, 80, у нас 85 був. Це ще пов'язано з тим, що ми з Сашою цікавимося темою здорового харчування і взагалі хорошої їжі. Ми стараємося не їсти там, наприклад, білого цукру. Бо класика бінтубару в світі з білим цукром або з тростинним цукром. На це є, в принципі, своє пояснення. Ми обрали кокосовий цукор. Він трішки, так, це теж цукор, але все-таки він там менший глікемічний індекс має. Нам здається, що він теж додає такого цікавішого смаку.
аромату. Але ми даємо от 80-85, ми любимо чорний шоколад, високовідсотковий, де дуже мало цукру. Це ще от ми цю історію туди під'єднали. Кокосовий цукор ще менш солодкий, і відповідно, якщо взяти класичну на білому цукрі плиточку 80/20, і на кокосовому, то на кокосовому буде ще менш солодка. І але нам це подобається. Люди люблять от, або з додаваннями, а класичний чорний, от, той, що про бінтубар, той, що про ароматику, той, що маленька плиточка, шматочок шоколаду положити в рот, посмакувати, причому окремо від кави, окремо від їжі, так, щоб відчути ноти. Цей шоколад менше продається, це факт. І якби ми продавали тільки такий шоколад, напевно, тільки для себе, от його можна робити вдома, просто бавитися. Якщо вже говорити про утримання цеху, про бізнеси, процеси, то треба все-таки давати асортимент і людям забезпечувати. Але це теж цукерки, цікаво. Знову ж таки, навіть люди хочуть. Цікаво, теж цікаво з'їсти молочний шоколад, але з хороших венесуельських бобів, або хай нас просто поки але ж різниця є. Є різниця, різниця так, є. Він м'якший. Він не такий і ароматний. Вони більш ароматні, це однозначно. Навіть плитка молочного шоколаду, причому наша плитка молочного шоколаду, вона йде як темний молочний, більш високовідсоткова, і вона однозначно більш ароматніша, ніж просто стандартна плитка з того самого, як кажуть, споживчого африканського какао. Тобто там немає цієї ароматики, там такий гіркий смак, класичний, до того, який люди звикли. Ми пробували робити. Тобто у вас теж працює ця штука, що там просять, у нас дуже часто просять каву без кислинки, щоб була гірка, щоб була цукру додати, молока, і було збалансовано. Так, є. От, наприклад, шоколад з такою кислинкою теж буде менше подобатись. Більше такий от класичний, шоколадний смак. Це ми шукаємо кислинку. Я якби поки смажили Мадагаскар, ну де кислинка, де кислинка? Да. А, цитрус є! Скільки шоколаду можна, чистого шоколаду, споживати в день? Є якісь... До дієтологів питання, але 20 грамів рекомендація чорного шоколаду. Більше 80%. Так. 20-30, ну 25-30. Це дійсно дуже бажано. Корисний продукт. Він містить багато антиоксидантів. І він не поживний, і жири містить. І високовідсотковий шоколад, якщо він навіть буде з білим цукром, але ви з'їсте його там 20 грам, то той цукор, якщо у вас решта продуктів збалансовані, а ви цілий день не їли тільки булочки і тістечка, то він вам не зашкодить. Можна і з білим цукром тоді з'їсти. А по поводу асортименту. Той асортимент, який зараз у вас є, він вже якби устоявшися, чи все-таки ви робите якісь експерименти і якісь позиції там знімаєте з продажу, нові додаєте, які у вас, може, були такі дуже цікаві поєднання, які там людям не сподобалися, або наоборот, що із цього там просто пік продажів? Працюємо над асортиментом постійно, поки що нічого не знімали. Ми тільки додаємо і думаємо, як з цим справитися, як це все зробити, запакувати, але що користується попитом? Фруктові плитки дуже гарно користуються. До речі, це навіть терсами. Не з шоколадом назвеш, тому що, наприклад, там навіть какао-бобів немає. От шоколадка з манго на какао-маслі. Какао-масло з кокосовим цукром, з горіхом кешю, але люди дуже люблять, ну, дуже багато безлактозного шоколаду. У нас немає з молоком. З молоком взагалі ми не працюємо. Спочатку так просто стало, що Саша придумала рецепти без молока. А далі, зараз ми і раді, що в нас немає молока, тому що молоко, виробничі процеси, це вже... Так, якщо ми працюємо, відповідно, в нас є розроблені програми передумови ХАСПА. Якщо ви вводите молочку, це тваринні продукти, тобто це ще ускладнює це все виробництво. І того ми раді, що в нас немає молочки, і ми її і не хочемо вводити. Ну і шоколад все рівно, навіть той, що в нас без молока, але ми називаємо його молочним, ну, ніби безлактозним або от мілковівсяному молочці, теж такий європейський тренд, то він в нас з високим відсотком, і... але все рівно смакує як молочне. Тобто да, є там кешю, і так, да, він смакує. Дуже часто як люди молочний. Пробують і не вірять, що він без молока, типу у нас смак. Це він як молочне з високим відсотком смакує. Але асортимент не тільки ми розширяємо в шоколаді. У нас плануємо ми і какао, боби, і какао-крупку продавати. Ми хочемо і пасти додати горіхові з нашим бінтубар-шоколадом, тому що це дуже смачно, ароматно, хороший продукт. У нас є цукерки. Зараз ми таке праліне, ми робимо горіхи, змішуємо з нашим шоколадом і такі робимо квадратні
пралінешечки. Я знаю, чого у вас, якої шоколадки у вас точно немає в асортименті. Це шоколадки з добавкою, додаванням натуральної кави. Кави, ми цю ідею вже у нас теж ця ідея вже там деякий рік сидить в наших головах. Ми дуже хотіли зробити, ну не то, що зробити таку шоколадку, а із виробниками Бінтобара. Правильно сказав, виробника Бінтобара? Так. Так, з нашою кавою таку зробити колаборацію і випустити шоколад з добавкою кави. Але не простої кави. Ми недавно змогли купити там зовсім невелику кількість такого сорту, як гейша. Це, ну, вважається один з найдорожчих сортів кави в світі. Він дуже ароматний, смачний. Там... Вже й назва є. Вже й назва є. І я ні разу не зустрічав, щоб був шоколад був з цією кавою з гейшою. Ми взяли з собою упаковочку. Це наша лімітована кава. Даже говорить про те, що в кожній пачці є свій номер. От. І це гейша. Да. Я думаю, що ми зробимо цей шоколад, якщо вам буде цікаво. Це цікаво. Каву смажите ви. Так, каву, так. Бо тут ми розбиратись вже зараз саме, не будемо. Ні, каву смажем я. Саме я. Єдине, що нам буде треба якось буде зрозуміти, яка це повинна бути обсмажка, тобто як ця кава буде додаватися в шоколад. Ми подумаємо це. Ще я бачу, ви підготували, відкрили, не так розумію, книжка про шоколад, якраз на сторінці, де є спектр смаків. Ну так, в нас є ще інші карти дегустаційні, але так як ми тут виготовляємо шоколад, а менше їмо, більш виготовляємо, тому в нас тут мало такого. От, але ви можете. Колесо смаків побувати. Дещо менше, ніж в каві. Але все ж таки дуже багато різних відтінків. Вони теж є різні. Це приблизно. Це таке... приблизно. Популярна є така колесо і карта кольорова по кольорах. Taste with color, така є карта, де можна по кольору орієнтуватися зі смаком. Забула ім'я дівчини, яка придумала, дегустатор, чи яка придумала так. Її. От, там дуже багато. Взагалі дуже багато різних колес. В нашому колесі є як там приємні смаки, там різні фруктові, ягідні нотки, а є такі якби негативні, там смак гуми, там нафти, ще якихось там землянисті, там прілого сіна. Чи доводилося таке відчувати в шоколаді? Можливо, там комерційний якийсь шоколад, і ви можете зразу зрозуміти, там який дефект був у сировині. Насправді мені не доводилось такого куштувати. Колись працювала з бобами колумбійськими, був десь землянистий такий смак, тютюновий, але він швидше був не як дефект, а як от нота така позитивна. Реально смачний, смак, тому що це не є дефект. Може бути як дефект. Може бути тютюновий, може бути землистий такий смак як дефект, але теж не обов'язково. Може бути кіпченість як дефект. А може бути, як какао-бобу із Папуа-Нової Гвінеї. В них там кіпчені нотки завдяки тому, що в них сушаться після ферментації, бобу сушаться біля вогню, підсушують їх, і вони підкопчуються. І по факту це рахується дефект, але вони теж знайшли спосіб це подавати як фішку. Да. Особливість обробки. Спеції коптять, так, то чому ні, копчений шоколад. Да, і є люди, яким заходить цей шоколад, і от можна подати як фішку, круто. Наш постачальник казав, наприклад, ми беремо боби, та, якщо там вони сорти, де там кріоло, але їхні особливості венесельські, вони дуже м'які. Немає гірчинки, знову ж таки різні, бо з тої самої Венесуели і довгий нам 5 різних видів бобів присилають. Тобто є гіркіші, залежить від ферментації, все. Але дуже хороші, ті, що там ферментація F1, такі, вони дуже м'які. Тобто навіть 100% шоколад, взагалі без підсолоджування, він буде таким більш м'яким. М'якшим, так як і Мадагаскар теж славиться своєю якістю. Так, але от, наприклад, сам постачальник нам розповідав, що в Європі люди хочуть гіркого і не беруть ці боби, не купують, тому що вони дуже м'які, а люди хочуть від шоколаду гіркоту цих, якого там в цьому шоколаді немає. І виходить те, що для вас, для когось дефект, буде для людей, виходить навпаки особливості, вони цього хочуть. Але ми з Сашою зараз... Це якось є цьому пояснення?
Чому люди хочуть чому такого люди? Гіркого? Можливо, тому що вони звикли до споживчої Африки, і ці боби більш характеризуються от якраз такі гірким смаком. Шоколад, кава, вони такі з гірким трішки смаком. От, до речі, я люблю гіркий смак. Я люблю таніни, я люблю вино з танінами таке. Я люблю каву, коли вона гіркіша. Коли я дуже добре пам'ятаю, коли я перший раз пробувала спешалті кофе на Ефіопію, вона мені просто не сподобалась. Я сказала, що я з кислинкою. Так, якось кисла. І я зараз, я не люблю Кенію, я не люблю Ефіопію, вона мені кисла ця кава. Я люблю більш таку гіркішу. От мені там Гватемала, Нікарагуа подобається, де там якісь там шоколади, і вона чуть-чуть, щоб вона гірчила. Я не розбираюсь, але я люблю і в шоколаді. Ладі, теж я люблю чуть-чуть, коли ця гірчинка, вона все-таки є. Я тані не люблю, але не всі люди їх люблять. І це для справа в тому, що на обсмаженні, на етапі обсмаження кави, оцею гіркотою можна управляти. Незалежності, да, є там від регіону там більш кисліша кава, там як Африка, ви назвали правильно, там Ефіопія, Кенія, і більш така там солодша, ми називаємо це Центральна Америка. Але на етапі обсмаження можна там гіркоти додати, чи можна так з бобами? В нас можна на етапі обсмаження їх просто спалити і додати гіркоти. Якщо їх трішки пересмажити, то вони будуть гіркіші. Гіркіші будуть, але і коншування теж. Коли шоколад крутиться, потім виконшовується, то вимілостивості, все гіркоти зменшуються. Але знову ж таки, якщо профіль какао, отакий, як кажуть, чоколаті і інших нот якихось там немає, і плюс підвищена гіркота, то можна щось доконшувати, але нічого ти, якщо погана сировина, то нічого з неї не зробиш. Туди хіба що можна сублімату додати і сказати, що там є кислинка. В обсмажувальнику є таке поняття, як стиль обсмаження. Наприклад, можна одну і ту ж саму каву від різних компаній, теж там, скажімо так, крафтових обсмажників, вже по смаку пізнати, хто її смажив. Бо в кожного, ну, знаєте, у кожної хазяйки свій борщ там на смак відрізняється. Чи працює така штука в бінтубара, чи є, от, наприклад, там ваша фірма, і там ще якісь там, хто робить цей шоколад, чи можна розпізнати там один і той же там сорт шоколаду на смак і сказати, що це, ага, це робили сестри, там, а це робили там інша фірма. В нас немає стільки в Україні виробників бінтубару. Які мають в сировину, з якою вони можуть працювати, щоб можна було порівняти. Я думаю, що бінтубар тільки-тільки починає. Ми от на початках самі. Ми самі в це все зараз вникаємо. Сказати, наприклад, ми теж цікавимося дегустаціями, але зараз, на сьогоднішній момент, нас більше турбують ці виробничі процеси. Як це зробити? Де взяти буби? Ми можемо дуже класно філософствувати довго, що ми маємо там почути питання, де взяти сировину? Де навчитися, так, і як це зробити? І все в нашому випадку це теж все впирається, по-перше, в фінанси. Сюди хорошої сировини багато не везуть в Україну ще нам, тому що люди не купують такого дорогого продукту. Це факт. В Європі краще купується бінтубар чи в Америці. Ну, я вам скажу, це для вас дуже хороша новина. Тобто, як там зі своєї історії, бачу, що ви зараз на такому етапі, коли ви там одні з перших. І повірте, якщо на ваших прикладах люди побачать, що ну, ця тема жива і працює, і наш клієнт готовий їсти такий шоколад, то таких виробників буде ставати більше. І постачальників буде появлятися все більше і більше, але ви будете завжди попереду інших. Набагато складніше вже приготи там, в останній вагон, коли більше тисячі тільки зареєстрованих осмажчиків в Україні, а ще стільки дуже багато незареєстрованих, то ну, це зовсім інша історія. Тим більше, ну, наскільки мені відомо, наш, скажімо так, уже спільний постачальник Fast Coffee Mission. Ми в них купуємо зелене зерно. Я знаю, що вони завезли боби в какао. Чи так, ми теж купували знаємо ці боби, чи є вже з них шоколад? Шоколаду ще немає, боби тільки сортували, тільки пробували смажити. Будемо працювати, як щось буде готово, щось ми розкажемо. Ми дуже чекаємо так, щоб різні країни, вони обіцяють. Бачите, вони могли привезти боби і какао, ой, какао, боби і зерно з кави, там, наприклад, одним контейнером в один той самий час, але ми вже там через тиждень вже держимо на полицях пачки з цією кавою.
А вам ще треба там багато місяців? Нам треба ще в процеси вписати, да, бо є. Так, це треба все виробничі процеси, тому що в нас, виходить, запланований наш шоколад, який, і, але... І тестова партія – це маленька кількість шоколаду, щоб, тому що є мінімальна якась загрузка, але навіть на малесенький меланжер. Якщо там йде від 4 кілограмів, 4 ми грузимо, а тут в нас там тестові партії, і потрібно знайти місце і віконечко, щоб туди там тестову партію відкрутити. Ну, як... Ми вникаємо, ми не називаємо себе спеціалістами такого високого дуже рівня, але наскільки ми вже зрозуміли процеси, от етап обсмаження, він дуже важливий, але він не лише формує смак шоколаду. Далі з шоколадом дуже сильні маніпуляції. Все залежить далі від рецептури, і смак буде навіть одне та саме обсмажування по факту, який ви дасте цукор. Скільки ви його дасте? Крім цукру, чи ви щось додасте? Деякі виробники додають там соєвий лецитин. Хтось використовує білий, хтось тростинний цукор. От ми, наприклад, кокосовий. Ми взяли, зробили 81%. Але 71% – це різний смак. От просто настільки буде, він більш солодкий. І шоколад з одних і тих самих бобів буде більш м'яким, якщо менше бобів і більше цукру. В цілому люди більше такі смаки, ну, як на нашу думку, те, що ми чуємо з відгуків. Люди хочуть трішки такого м'якшого смаку. Або купити 80%, згадати про 70% і відчути смак м'який 70%, так, але щоб він був такий 80%. Так, треба порівнювати, що якщо шоколаді порівнювати, треба порівнювати, по-перше, боби не просто з однієї країни, бо на Мадагаскарі теж з різних регіонів. Ну, наприклад, ми привезли Мадагаскар. Один мішок. Ми її обсмажуємо і робимо шоколад з таким самим процентним співвідношенням. І тоді можна порівняти двох виробників. І інші додатки ще є, так. А якщо говорити про якийсь молочний шоколад, то там взагалі вже пішло і цукор, і горіхи, і все. І воно все буде впливати абсолютно на смак. Хтось ще там трішки солі дав в шоколад, щоб він не таким гірким був. Тобто різне. І отут треба рецептуру однаково знайти, не просто обсмажування. А дуже важливо, якщо вже порівнювати, так, не просто обсмажування, бо після обсмажування дуже-дуже багато процесів. А скільки витримали на поличці? А є, наприклад, в Білорусі дуже гарні виробники шоколаду, вони від 6 місяців витримують чорний шоколад. І смак розвивається, так, і вони самі здивовані, наскільки він змінюється. А в них навіть і тут вже важливо не тільки цей процес обсмажування, а всі-всі наступні маніпуляції і дуже важлива сировина. От якісні боби, потім обсмажили і далі оці і ще, процеси. Ще один момент, бо потім забуду. Не знаю, в каві такого немає. Ми чули, читали про тіло, так? Не лише смак оцінюється, а ще так, ну ми ще в каві не дуже розбираємось, так? Так от, в оцінці шоколаду має велике значення, знову ж таки, та консистенція, маслянистість. Тобто не лише смак, ноти і післясмак. Ну, першочергово, звісно, аромат. Тобто ми спочатку на аромат. Дивимося, який шоколад розломується, він на зломі рухається. Це ж тіла, тут немає тіла, але каві є, але я маю на увазі, що це теж консистенція, тобто наскільки швидко він тане, як він тане, наскільки він приємно розтікається в роті, бо може помало тане. Це все описується якимось протоколом? Якщо проводиться професійна дегустація, звісно. Якщо дегустатори професійні оцінюють, вони починають, мені здається, з консистенції. Як ми з Альоною, що коли нас питають про ноти і про дегустації, ми любимо Пабло Пікассо, так здається, вираз, що коли збираються мистецтвознавці, то вони говорять про форми, про оцінюють картини там, так? А коли збираються самі художники, то вони говорять про розчинник, де його хороший купити. Де купити дешевий розчинник. Дешевий розчинник, да, суть така, можливо, я перекрутила. Тому в нас тут ми дуже любимо дегустації, хочемо чим пошвидше провести, але, на жаль, ще шоколад треба крутити. Чи на щастя? От вас, бачите, пише, арабіка 100%. Це, до речі, важливий момент, який треба було сказати. Але на багатьох пачках пише арабіка, але ж є різниця, так? Що отут просто пише. Арабіка – це не показник, за яким треба зараз брати. В Україні, виходить, це крафтові, пишуть боби кріоло. І все. От якщо просто написати боби кріоло, це те саме, що написати просто арабіка. Бо венесуельські боби, ну, вони всі будуть кріоло, там є змішані. Тобто важливо не просто сорт, а регіон. Так, оці всі процеси, як відбулась ферментація, з якої плантації. Які регіони, ми теж вказуємо. У нас є Венесуела, є різні регіони. Є, от, наприклад, Мадагаскар теж. Ми на одній плантації купили боби, а можна з іншої було закупити. Але просто написати сорт. Ну,
Це не про вінтобар. Для того у нас є інформація на лицевій стороні. Тому що те, що ззаду написано, там більше інформації для те, що требується закону, скажімо так. А те, що потрібно для споживача, ну, тобто для бариста, скажімо так, для людини, яка хоче цю каву заварити правильно, є інформація на титульній сторінці. Зараз є багато от виробників, які, ну, не то, що дуже багато, але з'явились, які пишуть, що вони виготовляють бінтобар. І вся інформація про бінтобар – це сорт Кріоло. То от якби, якщо тільки це пише, то це однозначно не бінтобар. Це однозначно більше про маркетинг, почули бінтобар. Бо бінтобар – це все-таки оця от філософія від боба, але від того боба, про який ми знаємо історію. Звідки він, як він сюди приїхав, яку він ферментацію почав. І ми знаємо хорошу історію. Так, і який смак. А не просто от арабіка або просто кріоло. Бо якщо просто арабіка, то на пачці лавацци теж пише просто арабіка. Але це не про спешел цікаво, так? Але арабіка, арабіка, типу кріоло, ну кріоло. Але просто це не про бінтобар, а про крафт. Просто про крафт. А бінтобар – це конкретно про історію, про простежуваність і про максимальну якість шоколаду. У вас стільки етапів от бінтобар на цьому проміжку часу. І навіть мене дуже шокувало те, скільки часу вам потрібно, щоб навіть просто оцінити якість бобів. Це 2-3 місяці. Ну, це просто якась фантастика. Я думаю, що нашим глядачам теж буде дуже цікаво. І настільки кава пов'язана з шоколадом, і шоколад пов'язаний з кавою, що ну, я завжди підозрював про це, але зараз я, чесно кажучи, ну, переосмислив це зовсім по-іншому. Я вам дуже вдячний за ну, коротеньку екскурсію і вашу розповідь. Я надіюсь на подальшу плідну співпрацю, яка виліться в плитку шоколаду з кавою сорту гейша. Глядачам хочу сказати дякую. Підписуйтесь на наш канал, купуйте шоколад від сестер. І пам'ятайте, що шоколад буває різний, кава буває різною, осмажчики бувають різні, і крафтові виробники шоколаду теж бувають різні. До побачення!